Я перебуваю під впливом такого перегляду роліку, такого, знаєте, де знялись там особо ізбрані, такі, знаєте, побоюсь сказати, там навіть актери такі, такої величині, такі, знаєте, там такі актери, що аж страшно, так покажи того актера, і так, щоб всі собаки завкали. Так, знаєте, та насищена така театральність, така «Дякую тобі! О, театр! Я іграю!» Якийсь вони серіал придбали, якийсь формат, там, кажуть, 20 років, більше 20 років. І грають, знаєте, оці актери, які раніше то іграли, там, 40 років, 30 років тому назад. Вони зробили собі пластичні операції, тепер вони молоді, в них є цей опит, який треба... Ну, вони ж такі... Помпезно, драматичні такі актери, такі, вони, щоб видно було, що вони іграють. Знаєте, тобі кажуть, ти не актриса, ти ж повинна бути така, о, актриса там, о, щоб всі боялись. Знаєте, мене однокурсниця ходила, щоб всі наливали, казала, що там, я така актриса, і там наливали, наливали. І десь тут актриса там і 10 років в паспорті списала, щоб то бути актрисою. Всі ж там не вічно молоді, там всю свою реалізованість, там 50 років зіграти 18, всі свої там меді, актерські такі, о! Щоб всі боялися дивитися той телевізор.